Громадам право на вибори. Під оплески й вигуки «дякую» від представників територіальних об'єднань народні обранці ще на крок наблизились до децентралізації. Призначили дату обрання голів сільських громад. Вибори там відбудуться 25 жовтня. Тоді ж, коли решта українців обиратимуть мерів міст та сільських голів. Всіх закликаю, незалежно від політичних прапорів, бо всі громади, представники всіх політичних сил зможуть взяти участь у виборах і вибороти право на управління тими громадами. Але це надзвичайно важливе питання децентралізації. Більшість парламентарів раду тиснули кнопки за законопроект. Мовляв, документ принциповий і надважливий, адже схвалює консолідацію громад. А ще дає можливість 105 територіальним об'єднанням, які з'явилися за останні півроку, обрати голів. Адже до прийняття документу вони цього зробити не могли. Тепер же право проголосувати на виборах отримали ще понад півмільйона українців, які є членами цих громад. Сьогодні ми 105 новим громадам, а старих собі майже 500, даємо можливість провести вибори в об'єднаній громаді разом з усіма українцями 25 жовтня. І цей закон є сьогодні тільки для того, щоб ці громади обрали свою владу. Утім, на перший погляд, безпроблемного закону знайшлися й опоненти. Вже традиційно проти більшості – радикальна партія. Там наполягають, документ не сприяє децентралізації, а якраз навпаки – надає ще більше повноважень уряду. Адже схвалювати об'єднання громад відтепер буде Кабінет міністрів, а місцеві вибори там призначатиме ЦВК. Раніше ж ці функції були в облдержадміністрації. Ми говоримо про децентралізацію, водночас передаємо повноваження Центральній виборчій комісії. Якій Центральній виборчій комісії? Наразі бажання об'єднатися виявили понад половина всіх українських громад, заявляє міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. 457 сільських рад уже з'єдналися і утворили 85 об'єднань. На черзі ще майже 1000 селищ.